Цей ранок розпочався десь на 4:45, і вже було зрозуміло, що почалася війна. Ну, діти спали, і ми з жіною вже з таким подивом, дивлячись один на одного, розуміли, що в нашому сімейному житті щось змінюється. Вони зараз не в Україні, вони в Туреччині і, дякуючи Богу, вони в безпеці. Я не знаю, чи був то страх чи не страх, але зрозуміння того, що ми вступаємо в якийсь період, коли всі плани, всі проєкти, які були, скажімо, на порядку денному, що вони повинні змінюватися, то це була такий наближений до шоку, тому що до останнього я для себе не міг уявити, що Росія нападе на Україну відверто таким чином, як вона зробила 24 лютого. Сьогодні треба вже жити з цим фактом, що Росія напала, що Росія вбиває мирних жителів, робить ці всі військові злочини по відношенню до мирного цивільного населення. І це вже той факт. І як хто там думав на початок війни, я скажу відверто, я не поодинокий в тому відчутті, що до кінця мало хто взагалі розраховував на те, що війна розпочнеться 24-го. Незважаючи на те, що западні партнери про це попереджали, просто, я ж говорю, логіку здравого глузду це ніяк не лягає. Я розумію, що я один з 3 маленькими неповнолітніми дітьми, жінка. І всі ці розмови, що Київ 2-3 дні може просто-напросто вже лягти і скінчитися спротив, то я для себе вирішив, що моя участь може трохи підвищити ціну той поразки, якщо вона буде. Якщо ні, то це буде, такий акт збереження або защити своєї родини. І я пішов до тероборони, вже мало де приймали, і після того, як я зв'язався з Сергієм Костинським, з Володією Балухом, Ільнуром Аметовим, ми поспілкувалися, і вони мені запропонували приєднатися до 206-го батальйону. Там вже був і Ахтем Сітаблаєв, тобто люди, яких один одного ми знаємо не один день, не один рік. І це теж було таким, вирішальним якимось аргументом для того, щоб піти прямо туди, і там гарантували, що там буде місце. І в той період, коли ми були в Києві, вже була створена оця служба пресофіцера, і десь до 12 квітня ми практично об'їхали і Чернігівщину всю, і Київську область. Ми займалися і документуванням цих всіх злочинів, фільмуванням всього цього. В Чернігові ми працювали десь 2 чи 3 дні. Ми бачили і розбиту техніку, і людей, які пережили більш ніж 30 діб окупації. Ми спілкувалися з цими людьми. Ми бачили той спортивний підвал того дитячого садочку, де практично катували цивільних жителів Ягодина, де жінок, стариків зібрали всіх в одному підвалі, відкрили баки з каністри з бензином, і люди просто без води, майже стоячи весь час, декілька діб. Таким чином я не знаю, що вони хотіли продемонструвати цьому цивільному населенню, але
Відплата була дуже жорсткою, тому що вся та частина, яка отак от знущалася над людьми, вона практично була знищеними. І якщо говорити про, якщо порівнювати, скажімо, стан патріотично-бойовий в стан військових, то це просто небо і земля. Якщо говорити про ефективність роботи російських спецслужб, то це небо і земля. Тобто тут за ці 8 років Україна спромоглася завоювати довіру, українська влада спромоглася завоювати довіру у свого населення, спромоглася виховати любов. Ця любов і так була, але вона не демонструвалася на офіційному рівні. А тут, я думаю, що от ці акції, які ми бачили і в Херсонській області, і ці акції, коли ми бачимо ці факти, скажімо, такого насильницького спротиву, опору на тих от окупованих Чернігівської області, районах, там, я не знаю, Київській, то це вже говориться про таку громадянську позицію, яка не з'являється за один день, не з'являється там, я не знаю, завдяки чомусь там, якомусь там факту. Але це стало от той відповіддю от тим, скажімо, тому безглуздю, який зробила Росія, напавши на Україну. Громадяни України, які вважають себе громадянами України в Криму, вони як чекали на повернення України в Крим, так і чекають. І дуже правильно було сказано, я не пам'ятаю ким, але це такий шанс, коли це може відбутися дуже швидко. Це не обов'язково, що воно буде військовим. Може статися так, що війна закінчиться в той момент, коли військового, і такий момент, коли військового повернення буде потрібно. Буде створено такі умови, що просто окупаційна влада відступає і виходить за всіма своїми інституціями, які там вона зробила. І заходить українська влада. Будь-яка вихована людина поїде до батьків, до родичів, до близьких, до цих, скажімо, людей, на могилах яких потрібно почитати дуа. Напевно, це буде перше, що треба буде зробити. Ми отримали цей шанс повернути всі свої території. За нами, як за державою, стоїть практично все прогресивне людство, допомагаючи нам всім, чим можливо, починаючи з Австралії, закінчуючи Канадою, ну і всіми тими, скажімо, я не говорю навіть зараз про військову допомогу, а я говорю просто навіть про відношення до цієї проблеми. Результатом цього протистояння всього світу і Російської Федерації було те, що Російська Федерація повинна відступити до всіх кордонів 91-го року. Нам, як Україні, зайвого не потрібно. Ми повернемо і встановимо свою територіальну цілісність, повернемо державні прапори на ті території, які сьогодні окуповані, і будемо відбудовувати нашу країну.